Слава нації, пані та панове, наша сьогоднішня розмова особлива, тому що вона подячно інформативна. Про що йдеться? Йдеться про те, що, як ми і обіцяли з моїм адвокатом Дмитром Швецем, який супроводжував судові засідання у справі мого незаконного, цинічного, політично замовного звільнення з політехніки, як і обіцяли, що ми на ту суму, яку політехніка, відповідно до рішення суду, зобов'язана мені виплатити, закупимо дрони. І ось нарешті я цю суму отримала, тому так пізно звітую перед вами. Ця сума – це 123 923 гривні і копійки. Як бачите, це така зарплата у професора від листопада 2023 року до травня 2024 року. На руки, як кажуть у нас образно, я отримала суму 99 761 гривню. Отже, на 100 тисяч, а решту додав мій адвокат, аби була повністю та сума, яку присудив суд політехніці заплатити за мій вимушений прогул, тобто заплатити державі через нікчемство ректора і його прислужників чи попихачів, чи як їх ще назвати, ми на цю суму змогли купити тільки 11 дронів. Як бачите, це дуже мало, і нам дуже би хотілося, щоб ми могли забезпечувати наших воїнів набагато численнішим, потрібним для них, розхідним, щоденним, щогодинним, щохвилинним матеріалом, тому що це зберігає найцінніше їхнє життя, їхній розум, їхні почуття і їхню присутність у їхніх родинах. Через те ми оголосили відразу ж, новий збір, збір на мільйон, аби ми могли закупити дрони не тільки для бригади «Рубіж», а саме підрозділів «Сила Свободи», «Свобода», а також 5-ї, а не якоїсь іншої, 5-ї штурмової бригади, а також Карпатської Січі. Це свободівські підрозділи. Окрім того, свободівці ще служать в окремих бригадах. І тому ми би дуже хотіли допомогти і іншим бригадам, зокрема Холодний Яр, зокрема бригаді Короля Данила чи інших, і взагалі тим, які цього потребують. Ось так ми по крихтах це збираємо. І коли ми це робимо, до речі, рахунки будуть зазначені нижче під відео, а це рахунок дуже простий, який ви дуже добре знаєте і який ви використовуєте. Це моя картка Монобанку, на який ви надсилаєте пожертви на роботу проєкту «Ген українців». Цей проєкт завдяки вам триває вже 5 років. І саме в середу, завтра, ми будемо записувати 3 нові студії. І до вересня нових генів вже не буде, зрозуміло, через що. Всі мають хоч якийсь мати передих, так би мовити. Тобто, дані – це моя картка Монобанку, а також PayPal для тих, що живуть за межами України. Я вже маю їм щиро подякувати за те, що вони надіслали понад 40 тисяч гривень буквально за одну добу, долучившись до нашого з Дмитром збору на мільйон, щоб умогилити мільйон ворогів. Нехай буде таке формулювання. І ось, шановне панство, на тлі тих зборів, які організовують українці масово, і кожному з них ми вдячні за те, що вони це ініціюють. Хтось малі збори, хтось великі. Але саме тому і трималася Українська повстанська армія 10 років, що основним хребтом її були не тільки вояки зі зброєю в руках, а основним хребтом Української повстанської армії, як казав генерал-командувач УПА Роман Шухевич, був народ, який жертвував цій армії. Жертвував хлібом, жертвував харчами, жертвував одягом, жертвував грішми. Так само і робимо ми зараз. Тому Українська повстанська армія не капітулювала. На цьому наголошував її останній головнокомандувач Василь Кук.
І коли Шухевича запитали, що ви робите, до вас ідуть найкращі хлопці, ви приречені, ви загинете. Ми розуміємо, що це героїзм. Але чи цей героїзм виправдує таку кількість смертей? На це Роман Шухевич відповів, що не ми герої. Герої ті, які підтримують українську повстанську армію. Тому кожен з вас, який жертвує від найменшого збору до найбільшого, він також долучається до героїзму наших хлопців. І ось на тлі цього збирання по ниточці з усього світу ми сьогодні чуємо фантастичну новину, що наша Верховна Рада чи угруповання з підриву української державності, я би так їх тепер називала, принаймні абсолютна більшість там саме таких, голосує за дуже цікавий законопроєкт, відповідно до якого у півтора рази збільшують зарплату для помічників нардепів. І ця зарплата тепер це 132 тисячі 600 гривень за місяць. Люди, ви почули? Зарплата помічника депутата Верховної Ради 132 тисячі 600 гривень. Моя зарплата професора від листопада до травня 123 тисячі 923 гривні, віддана тепер на дрони разом із пожертвою мого адвоката, який відмовився від оплати за свої послуги, змагаючись у суді за справедливість. І ось сьогодні Верховна Рада зграя злочинців, антидержавників, голосує за те, аби залізти рукою наш бюджет, а саме у наші з вами податки, які ми платимо, і покласти собі в кишеню щомісяця 123 тисячі за це так зване законотворче словоблудство, яке вони вироджують щомісяця, так, що наші правники не здатні не просто опанувати кількості тих законів і вивчити їх. Ні, наші правники не здатні навіть їх прочитати. Тому, щоб іти захищати когось до суду, ну то спершу реально треба познайомитися з якимись новими правками, які внесли в ці закони скопище ідіотів, інакше їх назвати не можу. Нагадую вам, шановне панство, що в 2014 році, коли стався Майдан, ми, депутати-свободівці, ініціювали зменшення собі зарплати навпіл і зменшення зарплати своїм помічникам. Більше в історії нашого парламенту, очевидно, такого чуда не станеться, аби депутати проголосували за зменшення собі зарплати і понадто зменшення зарплати помічникам. Я пригадую, що тодішня зарплата помічників, здається, була понад 4 тисячі. І ми працювали далі. А тут ми бачимо ось таку ситуацію. Отже, завершую своє несподіване слово до вас і для себе самої тим, що нещодавно Зеленський вітав нас зі святом державності. Свято дуже правильне. Свято правильне тоді, коли у парламенті сидять державники, а у нашому парламенті сидять цинічні істоти, які в час страшної і дикої війни, коли явно не вистачає нашій армії усього, гребуть у дикий спосіб, з бюджету вигрібають останні кошти. У мене запитання до вас. У своїх коментарях напишіть, хто з вас голосував за цю зграю істот, яка зараз сидить у парламенті? За це проголосувало не 226, тобто мінімальна кількість, щоб рішення ухвалили. За це проголосувала, ну, чимала кількість депутатів. Даруйте, не пригадую, але здається, 230, понад 260 депутатів, якщо я не помилилася. Звісно, ви можете зайти на сайт Верховної Ради і перевірити пофракційно, як хто голосував. Я просто не встигла цього для вас зробити. Але це легко довідатися кожному з вас, якщо ви це зробите. Поділіться цією інформацією. Це буде ваша лепта у просвіту нашого темного суспільства, яке само підрізає весь час собі сук, на якому
сидить. Тому що ці люди, які сидять в парламенті, підривають нашу державність, про яку нещодавно так гарно висловлювався президент. А це він завів у парламент ось цей мотлох, який підняв собі зарплату на місяць 100, ще раз, 32 тисячі. А воїн скільки отримує на нульовій позиції? 100 тисяч. А нікчемство, яке обслуговує депутата, отримує 136 тисяч на місяць. Ви далі будете за них голосувати. Отже, ми, незважаючи ні на що, і всупереч усьому, продовжуємо свій ще один проєкт. Книга з бібліотеки Ірини Фаріон «Як пожертва для воїнів Збройних сил України». Цього разу я вам пропоную книжку, яка буде живити ваші емоції, щоб ми не здуріли в час цієї війни від зарплат помічника депутата 132 тисячі і від зарплати воїна на нулі, який бере участь у прямих бойових зіткненнях, 100 тисяч. І то йому порахують там все до крапелини, як в аптеці. Можуть дати тих 100 тисяч, а можуть не дати. А тут по твориськам обов'язково нарахують скільки? 132 тисячі. Цікаво, за що? За обслугу своїх панів олігархічних, або просто розумово відсталих. У мене складається таке враження, що більшість з них саме такі. Ну, безуглі, інакше кажучи. Отже, я вам пропоную книжку, яка скріпить вас на духові. Відразу перепрошую, що вона наскрізь насичена моїми помітками, моїми підкресленнями, моїми думками, які я писала на полях. Я працюю з книжкою, вона не стоїть у мене в бібліотеці, не порохом припадає. І поля в книжці є для того, щоб на них робити позначки. Відстань між рядками в книжці є також для того, щоб писати там свої думки. Колись це називалося глоси. Як це тепер називається? Це називається дуже просто. Не просто я читаю книжку, а книжка читає мене. А коли книжка читає мене, я тоді з нею взаємодію. Тому тут є взаємодія зі мною геніальної письменниці Наталени Королеви. Наталена Королева не має в собі ні однієї крапелиночки української крови. Але вона закохалася в українця, в відомого письменника Королєва, як його називали Королів-старший. Він виконував дипломатичну місію у Чехії. І ця дипломатична місія, чесно кажучи, врятувала його від розтерзання більшовиками. Але німці довели його до дуже швидкої кончини. Він дістав інфаркт і помер. А ця чарівна пані, яка, закохавшись в українця, вивчила українську мову краще, напевно, ніж я її знаю, це точно. Бо зроду вона походила і італійського, і французького, і іспанського, і якого ще не лише тільки. Знає українську мову так, як українцям треба наслідувати сьогодні і вивчати. Тому цей скарб прилетить до вас з творами дуже знаковими, без коріння, в одні оне, болгаризм, і quid est veritas, в чому істина. Ось такий скарб я вам пропоную як книголот чи лотокниг. Звісно, що стартова ціна 1000 гривень, хоч, як на мене, ця праця взагалі безцінна. Ця пані дуже хотіла бути корисною для українського літературного процесу, але літературний український процес в часи дебільної совдепії викинув її абсолютно. І ми повертаємо її щойно тепер крихтами у нашу свідомість. Звісно, що вона не повернута до навчальної програми, бо в нас Міністерство освіти очолюють диверсанти, які працюють на освітньому полі. Не будемо називати їхніх прізвищ. Не забувайте, шановне панство, підписати петицію про відставку міністра освіти Лісового. Дуже вам дякую за реакцію вашу на наше попереднє відео. Не забудьте підписати цю петицію. Це надзвичайно важливо, показати, що ми не сприймаємо таких людей, плагіаторів і неуків на чолі Міністерства освіти. І, шановне панство, це одне із наших останніх відео, ми пишемо, які ми вам покажемо у липні, тому що треба відпочити і нам всім, тому будьте готові до того, що з 1 серпня ми розпочнемо також дуже нашу активну роботу, але буде пауза у нашій ютубській праці на 10 днів. Отже, слава нації, смерть ворогам, наближаємо нашу перемогу своїми пожертвами задля перемоги наших воїнів на позиціях.